Ми план великий склали на 2011 рік, але при тому всьому, що в нас були гарантії підтвердження Національного агентства з питань підготовки Євро-2012 про фінансування. Тобто на першому етапі це було 500 мільйонів гривень, потім 300 мільйонів гривень, сьогодні вже записано 255 мільйонів, при тому всьому, що у 2011 році профінансовано з державного бюджету 75 мільйонів – це борги минулого року, які держава проплатила лише літом цього року, і за виконані роботи 2011 року лише профінансовано 30 мільйонів гривень, і це відповідно дає збої.